Середині. Класична ситуація, ухвала на два абзаци, вилучити все, що стосується події злочину. Подія злочину 2012 рік. Просто щоб ви розуміли. Перевіряють бухгалтерію 2020-2019 року, всю комерційну інформацію, конфіденційні відомості, ну якби і відношення до майна підприємства доброчесного, ви бачите, яке є наразі. Ну, зараз будемо пробувати намагатися протидіяти цій сваволі. Ну, не знаю, наскільки це буде видно. Поки ввели курс справ понятих, вони от з такими очима не зрозуміли, куди попали.